Село Бобово, що належить до Углянської територіальної громади, на Тячівщині опинилось на межі зникнення. За офіційними статистичними даними, станом на 2001 рік тут мешкали майже 200 осіб. Зараз у присілку живуть всього кілька десятків людей. Якщо взяти по географічному розміщенню цього населеного пункту, то воно так якось побудовано, що кругом нього саме село обвито горами, а вже поселення знаходиться в низині і якийсь такий вигляд має, як яма. Десь 80-ті роки там нараховувалося около 60 дороготосподарств, де проживало не більше 300 чоловік. І це було по місці, каже, що там було у той час саме більше населення, пов'язано з тим, що у нас був завод технічного обладнання, діяв радгосп, і було чим зайняти, чим населення мало роботу. Роботи практично зараз і немає, люди поїжджали. Молодь у пошуках заробітків виїхала за кордон, залишаючи обійстя. Залишились лише старі й дрібка малих. Дістатись до села, що ховається в улоговині між кругосхильними пагорбами, непросто. Без автівки підвищеної прохідності не обійтись. Швидка чи пожежна сюди просто не доїжджають. Грунтова дорога зі стрімкими підйомами та спусками не для такого транспорту, особливо у сезон дощів. До того ж, соціальні заклади у поселенні занепадають. Колишній сільський ФАП, відкритий у 60-ті роки, розміщується у частині будинку пенсіонерки Марії Ластівни. Я тут санітарку робила 31 рік. Приходили, господи, у нас тут тільки було дітей багато, 54 дітей у нас було на участку. Та тут було фельдшер та медсестра. Було народу багато, вже тепер помирало. Ну, все було туди добре, не так, як тепер. Приміщення колишнього ФАПу пустує і руйнується. Пацієнтів тут уже давно не приймають. Мешканці кажуть, добре, що неподалік живе фельдшерка, яка хоч і в декретній відпустці, та за нагальної потреби по дзвінку навідує односельців. Немає у селі ні аптеки, ані крамниці. До найближчого магазину 2-3 кілометри через пагорби. За роки жителі Бобова звикли покладатися лише на власні сили. Дні минають у праці та домашніх клопотах, а коротати довгі зимові вечори допомагають улюблені заняття. Наталія Волос пряде нитки з овечої вовни та в'яже з них теплі шкарпетки і капці. Такі архаїчні прялки можна нині побачити хіба у музеях давнини, але для господині це незамінний атрибут. Користуватись прялкою Наталію навчив брат вівчар 16 років тому. Цілу учениця вчила, доки це навчила. Дуже з ним багато роботи. На візні уті стрижеме, далі, коли я яким хочу робити, та миємо вовну, далі то сушу, далі прядиме, скубиме раз, далі прядиме, і далі плету капці, сведери, далі продаю капці. Тепле ремесло зігріває рідних пані Наталі. Та жінка шкодує, що нема кому передати свої знання. Діти роз'їхались, а більше ніхто не хоче вчитися. Та дітей у селі зовсім мало. У Бобу якось було тим і весело, тут де проживаємо. Дітей було багато, а тепер так не є ніч багато дітей. Все поростало, порозходилося. Винятком тут є багатодітна сім'я Зеленків, де з'явилось на світ 11 дітей. Поки малеча буде рости, село точно не зникне. Кілька учнів навчаються у місцевій початковій школі. Одна стіна занедбаної будівлі тримається на опорах. Під час нашого візиту уроки у школі завершились, тож поспілкуватись з учителькою не було можливості. Мешкають у Бобові і справжні народні таланти. Знаний в околицях столяр, а колишній музикант-скрипаль Юрій Шафар згадує, грати на скрипці навчився у дитинстві. В молодості музиканти запрошували на весілля. І зараз час від часу дістає з футляру улюблений інструмент. Скрипку я придбав вже як ще в школу ходив. Я заробляв вже гроші самостійно. Тому тумбочку, тому стільчик, тому столик. Ну, скрипка, вона так, така завлікательна музика. Я і зараз бачу, що свадьба, мало яка свадьба обходиться без скрипки. Скрипка то усьому голова, як кажуть. Попри всі труднощі, мешканці Бобового не збираються покидати свої домівки. Чи вам тут важко? Ні, мені тут добре. Лише тяжко сюди доходити, доїжджати колись, а так, має добре жити. Та чи повернуться у село без нормальних умов для життя їх діти? Не хочуть, один має малий, котрий той буде, та той буде жити, а другий не хочуть.
тому що тут важко жити.